Як відкрити новий Etsy-магазин, якщо ви за кордоном? Частина друга. Про вкладки, які потрібно заповнити. Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана. Перед тим, як відкривати Etsy-магазин, у вас має бути відкритим ваш Etsy-аккаунт. Тобто спочатку ви відкриваєте Etsy-аккаунт фізичної особи, зареєстрували його, зайшли в нього, потім скопіювали посилання на 40 безкоштовних лістингів і починаєте відкривати ваш Etsy-магазин. І ось перша вкладка, яка у вас буде в Etsy-магазині, давайте ось поглянемо, це буде Shop Preferences, настройки Etsy-магазину. В цій вкладці важливо, дуже важливо указати Shop Language, мова англійська. Чому? Тому що на Etsy більше 70 покупців англомовні, шукають товари англійською мовою. Якщо ви вкажете тут іншу мову, не англійську, то у вас буде автоматичний переклад, а він не завжди правильний, не завжди доречний. То навіть якщо ви зараз в європейській країні, то мову вкажіть, будь ласка, при відкритті Etsy-магазину англійську. А от Shop Country, Shop Currency – країна магазину та валюта магазину буде там, де ви зараз проживаєте. У тій країні і валюта тієї країни, де ви зараз живете та працюєте. Потім трішки нижче вам потрібно буде вказати, як ви плануєте працювати в цьому магазині. На весь час першу позначку частково вибираєте там другу, третю. Але на Shop Preferences саме головне – правильно вказати мову. Мова англійська. Країна, де ви зараз проживаєте, а валюта, де ви зараз проживаєте, валюта тієї країни. Вам буде автоматично запропоновано, після того, як ви оберете країну, додати, обрати тут валюту. Name Shop, дати назву магазину. Зверніть увагу, коли ви будете перевіряти назви магазинів, ви побачите, що дуже багато назв зайняті. Ви можете обрати тільки та, яка вільна. Коли ви будете планувати зробити свою назву, подумайте, який ключовий запит основний, а високочастотний по вашому виду товару ви можете додати до назви магазину. Якщо ви це зробите, то на Etsy є функція знайти Etsy-магазин, який містить ось таку назву, чи ось таку фразу, чи ось таке слово. Якщо у вас оцей високочастотний ключовий запит по вашому Etsy-магазині буде, ось, наприклад, в мене Etsy-магазин називається «How to sell crafts». Це ключовий запит, який шукають люди. Ви можете, в мене він великий, а ви можете додати, якщо ви дизайном займаєтесь, то дизайн. Якщо у вас там якийсь вид товару, то оцей вид товару. Подумайте про ці назви. Так, слідуюча вкладка – додати перший лістинг та зберегти. Stock Your Shop. Тут ви додаєте, нажимаєте на плюсик мишкою і починаєте додавати та зберігати ваш лістинг. Які тут бувають помилки? Будь ласка, не пишіть що-небудь, щоб просто зберегти лістинг. З часом ці лістинги перевіряються, індексуються пошуковиками. Завдяки вашим ключовим словам, тегам на Etsy, ваш Etsy-лістинг, Etsy-магазин буде видимим для ваших покупців. Тобто, будь ласка, підготуйте ті ключові запити, які ви маєте писати по вашому виду товару, в тайтл, в описі, в 13 тегах. Не пишіть що-небудь, аби заповнити це місце, а потім з часом редагувати. Пишіть одразу ті ключові запити, по яким ви хочете, щоб просувався ваш лістинг та Etsy-магазин. Слідуюча вкладка. How you'll get paid. Як ви будете приймати оплати? Ось в цій вкладці вона з'являється більш широко, якщо ви працюєте за кордоном. Ви можете нажати мишкою на Etsy Payments. Вони вам доступні і вам буде потрібно заповнити усі настройки, щоб Etsy Payments були доступні в вашому Etsy-магазині. Якщо ви цього не зробите, ваш Etsy-магазин просто не збережеться. Що вам потрібно, коли ви нажмете на Etsy Payments? Відкриється дуже багато ячеїв і вам потрібно буде кожну її заповнити. Не дивуйтесь, вам потрібно буде написати власне ім'я, своє ім'я та прізвище, що у вас в паспорті, вашу точну адресу проживання, країну вашого банку, там, де ви зараз живете та працюєте, назву банку. Напишіть, будь ласка, правильну назву вашого банку, не скорочуйте, не пишіть частинками. Якщо ви тут помилитесь, то ваш Etsy-магазин може не зберегтися. Краще копіювати або з онлайн-банку, або мати довідку і уважно з неї писати.
І Бен, вам потрібно буде вказати номер свого рахунку. Обов'язково включити перші дві великі літери. Не забудьте ці перші дві великі літери і не забудьте там цифри якісь у кінці. Дуже важливо його теж правильно повністю скопіювати. SwiftBC. Також ви можете дізнатися у своєму банку, подивитися в онлайн-банку. Важливо це скопіювати та додати. Після цього, як ви все вкажете, перевірте, будь ласка. Можливо, появилися якісь нові клітинки. Вам потрібно вказати усі документи, які ви маєте, які ви отримали в цій країні. Документ, що засвідчує вашу особу. Додати хоча б одну дуже добру скан-копію документу, що засвідчує вашу особу. І оце все буде відправлятися на Etsy. В ручному режимі Etsy-менеджер буде перевіряти. Якщо ви не платник ПДВ, ви нічого там не вказуєте. Якщо є виплатник ПДВ, є у вас такий документ, то ви вказуєте номер платника ПДВ. Слідуча вкладка Setup Billing. Як ви будете платити за послуги, а додати картку банка? Ось тут, коли ви будете додавати картку банка, додайте, будь ласка, ту картку банка, яку ви отримали в цій країні. І коли ви будете обирати вкладку, ще буде одна вкладка, name on your card, ім'я на вашій картці. І от частіше всього, отут люди помиляються. Вони пишуть назва, вид самої картки, а name on your card, ім'я на вашій картці, це про те, про вас. Ваша фамілія, ваше ім'я. Напишіть, будь ласка, англійською. Зверніть увагу, тут дуже багато інформації потрібно буде подавати про ваш Etsy-магазин, про вас, особливо на вкладці Etsy Payments. Якщо ви оберете основну мову англійську, якщо ви настроїте свій маркетплейс на англійську мову, коли будете відкривати Etsy-магазин, то й заповнювати ви будете все на англійській мові. Наприклад, якщо ви зараз проживаєте в Польщі або там Німеччині, Франції, і ви цієї мови не знаєте, а англійську хоча б частково знаєте, і відкриєте Etsy, не Etsy, а Google перекладач, і ви будете розуміти, що ви пишете, то якщо ви абсолютно іншої мови не знаєте, то зверніть увагу, настройку зробіть до того, як ви будете відкривати Etsy-магазин. Оберіть портал Etsy, внизу обов'язково, коли ви заходите на Marketplace, укажіть англійську мову, щоб ви бачили це все на англійській мові. Тому що коли ви будете заповнювати Etsy-магазин, то що у вас вкаже, буде вказано, яка мова внизу на маркетплейсі, там може автоматично підтягнутися для відкриття Etsy-магазину. У мене скріни, ви бачите, англійською мовою. У мене все настроєно на англійській мові. Ось чому ми з вами ось це бачимо. Це не просто так, вона підтягнулася не автоматично. А оскільки ви зараз за кордоном, оскільки ви в країні Євросоюзу, то вас автоматично, як для користувача Etsy Marketplace, www.etsy.com, може підтягнутися мова тієї країни, в якій країні ви зараз знаходитесь. Так що не дивуйтесь, перш за все, перед відкриттям перевірте, як у вас настроєний маркетплейс, на яку мову, поставте мову англійську, а потім уже відкривайте акаунт своєї фізичної особи, відкривайте Etsy-магазин. Ось така порада, щоб вам було легше. Якщо ви не дивилися, подивіться попереднє відео, як відкрити новий Etsy-магазин за кордоном. Була частина ще перша. З вами була, друзі, Прохорівська Світлана. Слава Україні! Якщо вам потрібна допомога, заходьте до мого Etsy-магазину How to Sell Crafts. Посилання буде під відео. Також чекаю ваші запитання на цю тему під цим відео. Бажаю вам удачі та успіху у всьому.